На межі екологічної катастрофи. У такій ситуації опинили жителі вулиці Східної у Сумах. Затоплені підвали та погреби. З побоюванням очікують на появу води під фундаментами будинків. Загрозу загостренню ситуацію становить початок нового будівництва на полі, що межує з вулицею. Про це – далі. Можна тільки банки хранити, тому що пусті банки можуть плавати, а ті на полках стоять. Плаває у погребі весь урожай. Кажуть, зберігати ніде. Все, що можуть виростити на городах, пропадає. В коридорі залишати на зиму неможливо, а погреба для цього не придатні. В погребі вода, от зараз навіть виходить повний погреб. Ті, що три ступенька у мене в погреб, площадка, все заливає водою. Виміряти рівень води у своєму підвалі вирішив мешканець вулиці Східної і представник місцевої громади Сергій. Уровень води в підвалі, не знаю, метр 65 где-то, может, метр 55. То есть, это уже критическое. Я вже не знаю, если дойдет так все, это уже все екологічна катастрофа. Непокоїть людей паркан, що з'явився минулого тижня посеред поля. Коли нове будівництво розпочнеться, затопить. Жителі кажуть, екологічна катастрофа неминуча, а землю під забудову виділено незаконно. Для оцінки ситуації приїхали представники контролюючих служб. Відповідно, власники, вони законно поступають. У них є земельна ділянка, у них є будівельний паспорт, який видав відділ управління містобудування, і є зареєстроване повідомлення. Вони мають повне право тут будувати. Втім, якщо не почати діяти прямо зараз, катастрофа неминуча. Тож люди моляться, аби результат такого законного будівництва не обернувся лихом. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко, новини СТС.